Цього разу чергове пленарне засідання районної ради відбулося. Депутати більш спокійно відреагували на відсутність начальника відділу освіти, молоді та спорту Хоцької РДА Павла Росина. Офіційно чиновник перебуває на лікарняному. Під час засідання першим звітував про діяльність голова ради. У звітному періоді проведено 12 засідань сесії районної ради. У них розглянуто 172 питання. Депутати взяли його звіт до відома і перейшли до питання наступного: про стан законності, боротьби з злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території району інформував прокурор. За 11 місяців 2016 року зареєстровано відділом поліції 6633 заяви. Кримінальна ситуація на території Хустського району протягом 11 місяців характеризується кількістю зареєстрованих злочинів трохи меншою, ніж у минулому році. Рівень злочинності на 10 тисяч населення становить 46,4, ще меншим, ніж по області. Для таких показник становить 77. Після в депутатів виник цілий ряд запитань. Найперше йшлося про хід кримінального провадження, порушеного Хуцькою місцевою прокуратурою щодо службових осіб відділу освіти, молоді та спорту Хуцької РДА за фактом службового підроблення шляхом зловживання службовим становищем, що спричинило розкрадання державних коштів, особливо у великих розмірах. Як чи йде, чи справа продовжується, чи вона вже закрита, чи взагалі на якому етапі? Я не буду зараз вдаватися до деталей і до того розслідування, тому що слідчий навіть не уповноважував оголошувати питання судового розслідування, і я не маю робити це право. Одно, що вам можу сказати, що провадження зареєстроване, розслідується, неодноразово слідче управління його вивчало, давало вказівки. Процес іде, то все треба перевірити, їх або контролювати, або довести. Чи відчуваєте ви особисто чи слідчі тиску з будь-кого, з якоїсь сторони на, по цій справі? Чи все йде нормально, тобто все в правовому полі? Я тиск не відчуваю ніякий, я не знаю, хто пише. Може, десь їх пише багато, що пише в інтернеті. На мене особисто і на процесуального керівника тиску ніякого не здійснює. В ході сесії депутати затвердили список присяжних, структуру та чисельність виконавчого апарату районної ради на 2017 рік, також низку програм на наступні роки. Насамкінець одноголосно внесли корективи до бюджету на рік поточний.